На календарі середа, 10 липня. В студії працює Каріна Риган. Вітаю вас. Упродовж випуску мої колеги розкажуть про наступні події. Питання дотримання прав. Нарада за участі заступника міністра. Центр пробації в Закарпатській області. Ефективність роботи. Продукти харчування. Що безпечно їсти? Реконструкція термального басейну для США. Робота кипить. Розпочинаємо випуск новин наступним повідомленням. Більше третини українців досі очікують від президента Володимира Зеленського вирішення питання про зниження тарифів на комунальні послуги. Про це свідчать дані опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології із 25 червня по 7 липня. Опитаним пропонували дати три варіанти відповідей із запропонованих соціологами на запитання, що ви хотіли б, щоб новий президент Володимир Зеленський зробив у свої перші 100 днів. Більше третини українців, 42,8%, відповіли, що чекають від президента зниження тарифів на комунальні послуги. Також опитані хочуть, щоб Зеленський подав у парламент законопроекти про зняття недоторканності з депутатів, суддів та президента – 36,6% респондентів. Почати прямі переговори з Донецьким, Луганським і Москвою про мирне врегулювання і припинення бойових дій на сході України відповіли 33% опитаних. Ще 31,4% опитаних закликають Зеленського почати або ж прискорити розслідування найбільш резонансних корупційних злочинів. Керівника Закарпатської митниці звільнили. Про це в мережі Facebook повідомив виконуючий обов'язки голови ДФС України Олександр Власов. Власов зазначає, що рішення керівник ДФС прийняв за результатами наради за участю Володимира Зеленського в Ужгороді. Разом із керівником Закарпатської митниці свої посади втратили і очільники митниць Волинської, Львівської та Чернівецької областей. Наразі виконувати обов'язки начальника Закарпатської митниці ДФС замість звільненого Станіслава Балуєва призначено Василя Поїзда, який в минулому очолював департамент з організації протидії митним правопорушенням Державної фіскальної служби України. Вчорашніми своїми розпорядженнями президент Володимир Зеленський звільнив керівників трьох райадміністрацій на Закарпатті. Як зазначено в указах, з посад звільнено голову Хустської РДА Назарія Павлія, керівника Тячівської РДА Василя Дем'янчука та очільника Виноградівської РДА Михайла Русанюка. Усіх трьох звільнено у зв'язку з закінченням строку повноважень попереднього президента. Президент Володимир Зеленський вирішив скасувати військовий парад на День Незалежності 24 серпня, а зекономлені кошти віддати військовим у вигляді премій. Про це він сказав у відеозверненні у Фейсбук. Зазвичай 24 серпня на День Незалежності України у нас проходить військовий парад. Такий помпезний і точно не дешевий. Мені здається, що цього року замість параду краще ці гроші виділити нашим героям, нашим військовим. І ми прийняли рішення виділити 300 мільйонів гривень на премії всім нашим військовим. Це солдати строкової служби, це курсанти, сержанти, офіцери, всі. І обов'язково військові, які виконують завдання в зоні проведення операції Об'єднаних сил. Водночас Зеленський пообіцяв, що святкувати незалежність все одно будуть, але у новому форматі. Тим часом у соцмережах обурюються, що в час війни парад потрібен для гуртування нації та підняття патріотичного духу, адже українці повинні пишатися своєю армією. За кошти ДФРР у Тячівському та Рахівському районі відбудовуватимуть школи, дитячі садки, об'єкти берегоукріплень, мережу водопостачання, ремонтуватимуть дороги. Із депутатськими запитами виділити кошти на ці потреби до урядовців звертався народний депутат Василь Петьовка. Зокрема, за кошти Державного фонду регіонального розвитку здійснять капітальний ремонт у деяких закладах освіти, перепрофілюють споруду під навчальний заклад Тернівської ЗОШ перших-третіх ступенів, будуватимуть ЗОШ перших-третіх ступенів на 500 учнів у селі Кваси Рахівського району, споруджуватимуть дитячі садок на 100 місць у селі Нижня Апша Тячівського району. У сфері спортивної інфраструктури відбудеться реконструкція спортивного залу Діловецької ЗОШ перших-третіх ступенів Рахівського району. Здійснюватимуть роботи щодо берегоукріплень та реконструкції мереж водопостачання та каналізування від будинку номер 42 до будинку номер 130 по вулиці Шевченка у місті Рахів. За кошти ДФРР, які виділені для Тячівського та Рахівського районів, за клопотанням народного депутата Василя Петьовки здійснять поточний середній ремонт автомобільної дороги загального користування місцевого значення Рахів-Богдан-Луги, поточний середній ремонт ділянки автомобільної дороги місцевого значення Колочава-Усть-Чорна-Калини-Бадевля Тячівського району. І далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути у випуску від 10 липня.
Об'єднатися заради Ужгорода та Закарпаття запропонували народний депутат України Роберт Горват і депутат Ужгородської міської ради Віктор Щадей під час зустрічі із керівниками ОСББ обласного центру. Напередодні парламентар разом з однодумцями зустрілися із головами об'єднань, співвласників багатоквартирних будинків, щоб окреслити майбутню співпрацю та допомогти створити ужгородське лобі. Про що йдеться далі у сюжеті. Війна, державний борг на десятки мільярдів доларів, бюджет проїдання, загроза дефолту – така реальність 5 років тому вела Україну в прірву. Так народний депутат Роберт Горват пригадує перші дні роботи у Верховній Раді 8-го скликання. Ситуація була настільки складною, що доводилося в прямому сенсі зшивати країну. У першу чергу фінансово. Саме основне, що нас з вами там може зв'язувати – я думаю, це основний фінансовий документ – бюджет країни Україна. От за 5 років ми той бюджет зшивали. Тобто кожен рік ми там спочатку був менший, потім більший. От на 19-й рік ми вже проголосували бюджет 1 100 мільярдів. Система фінансування областей – окрема стаття видатків. Присутнім на зустрічі головам ОСББ Роберт Горват пояснив, чому важливо мати в парламенті закарпатських представників і чому об'єднання вкрай важливе в роботі. Львівських було в цьому парламенті скликані, ну, львів'яни з Львівської області, 47 чоловік. От ти десь там щось раз не встиг, уже дивишся, гроші пішли на Львів. В обов'язки депутата я рахую, і це так входить не тільки там давити на кнопку, створювати законопроекти, це й займатися лобізмом, це обов'язкова штука, я рахую, бо не займуся лобізмом я, займеться там тернопільський чи миколаївський депутат. Окрема тема для розмови – Ужгород. Гроші, які вдалося залучити в міські проекти, а це близько 50 мільйонів гривень, міська влада використовує неефективно, каже Роберт Горват. При Погорєлові бюджет міста був 20, бюджет розвитку міста був 20 мільйонів, зараз у Богдана 304 мільйони гривень. Ну, пам'ятаємо, в 30 разів різниця. Тобто держава віддала кошти на місця. Богдан, як миш у сметану впала, да? Там було 20 мільйонів, тут 300 чимось. Да? І є гроші на все. Але як вони використовуються, оце основне питання. За минулий рік 304 мільйони – це ті кошти, які можна було направити на різні ремонти. На жаль, мерія обирає ті речі, які, на мій погляд, вони не є зовсім такими ефективними і потрібними. Ми розуміємо, чого. Тому що простіше тепер 40 мільйонів їм запланувати на Собранецьку, яку вони вже розривають, і туди всі гроші закачати, ніж на 40 будинків, там які підвали покрівлі, бо з кожним будинком, плюс будинку вже зразу побачите, якщо щось не так. А хто Собранецьку буде зранку до вечора контролювати? Навіть ПЕТФІ ми бачимо, вже скільки там, більше 60 мільйонів закопали, кінця краю не видно, лише половину зробили. Якісь плитки там, ви бачили, вже перекладали. На зустрічі із головами ОСББ Ужгорода домовилися про співпрацю. Алгоритм роботи запропонував Віктор Щадей. Тут ми сидимо, тут наш представник, депутат, що ми домовилися, в принципі, на майбутнє такий простий алгоритм співпраці. Ті законопроекти чи ті рішення органів влади, Кабміну і так далі, які будуть стосуватися сфери ЖКГ і ОСББ, що ми домовляємося так, що ті голосування, які будуть в Верховній Раді, про них зазвичай наперед відомо, на форумах все є, ми просто збираємося між собою, вирішуємо, яка наша позиція ОСББ спільноти міста. І до Роберта звертаємося, що прохання, там, завтра розглядається законопроект про ЖКГ, чи про лічильники, чи про пільги. Наше прохання голосувати там за, тому що вважаємо це користь для мешканців міста. Чи голосувати проти. Це буде чесно, справедливо, ми будемо розуміти, що в чому суть співпраці для нас. Цьогоріч, прогнозують політологи та аналітики, Україну можуть чекати ще одні вибори – до органів місцевого самоврядування. І тут також потрібне об'єднання. На минулих виборах мера Ужгорода саме роз'єднання демократичних сил зіграло злий жарт із містом, нагадав Віктор Щадей. Головна наша проблема, головний ворог, я так вже навіть не Андріїв і ці всі підкупи, а байдужість. Тому що якщо ми сьогодні будемо байдужими, ніщо не завадить їм завтра зробити те, що вони запланували. Тому що так виходить в Україні дуже часто, що добрі сили роз'єднані. А зло, воно завжди швидко домовляється і завжди виступає одним фронтом. 21 числа ми виберемо Верховну Раду. І я думаю, в термін там, до місяця буде створена коаліція, яка першим законопроектом внесе законопроект про дочасні місцеві вибори. Тобто це не за горами. Міська рада, обласна рада, вибори мерів нас чекають уже восени. От я думаю, що відсотків на 90 це буде так.
Тому нам треба думати над тим, що таке ужгородське лобі. Ми самі собі мусимо допомогти. В Ужгороді відбулося засідання регіонального штабу за управління юстиції, державної виконавчої служби та правоохоронців. На зустрічі проаналізували результати роботи за поточний та минулі роки. Першочергово говорили про результати роботи щодо сплати аліментів недобросовісними батьками. Більше деталей в сюжеті моїх колег. Без права виїхати за кордон, без права полювати та навіть мати автомобіль. Уже рік, як недобросовісних батьків ставлять в умови, щоб ті згадали за своїх же дітей. За ухиляння від сплати аліментів більше 4 місяців складено протоколи на 3 тисяч батьків. За понад півроку – більше 1000. Останніх ще й можуть притягнути до виконання суспільно-корисних робіт. Але досі немає механізму оплати такої праці. Основною проблемою, яка є, це відсутність коштів у державному бюджету на оплату таких видів робіт. А також залишається проблема – це відсутність тих осіб, яких по відношенню до яких було застосовано такий захід. Багато осіб, які є такі, які ухиляються. Є сподівання, що після утворення ОТГ цю проблему вдасться вирішити. Ми надіємося, що у нас будуть міцні і заможні територіальні громади, які зможуть один із таких заходів, як суспільно-корисні роботи, використовувати державним виконавцям і судам для того, щоб стягувати аліменти. Також на Закарпатті вже є випадок, коли горе-батьку навіть присудили 10 діб адміністративного арешту. Всього на обліку у державній виконавчій службі є 12 тисяч документів про стягнення аліментів на утримання більше як 6 тисяч дітей, серед яких не лише чоловіки, а й жінки. З часу, як до недобросовісних батьків ввели жорсткіші умови стягнення коштів, ті сплатили 1 мільйон гривень по всій країні. Коли батьки не розуміють, а при тому ведуть, скажімо, такий інколи навіть і такий фешн-стайл життя, то ми і в одного і яхту відібрали і продали, щоб погасити заборгованість перед дітьми, в одного Феррарі. А щоб проаналізувати результати роботи за минулий та поточні роки, представники юстиції, ДВС та правоохоронці говорять про виконання рішень на зустрічі регіонального штабу. Співпраця із прокуратурою, з державною виконавчою службою і з обласною радою, воно дасть свій результат. І така проблема більше новели цього адміністративного стягнення, і десь, можливо, це буде звучати банально, неосвіченості самих голів тих рад, оскільки вони в повній мірі розуміють відповідальність за невиконання вимог закону. Це вирішується, коли громада і голови громад розуміють, що суспільно корисні роботи – це не в лапках, а це реально може надати щось громаді, то починають якось потихесеньку в діалогах. Варто додати, що часто кошти не сплачують і роботодавці, приватні і навіть державні підприємства. Тоді ДВС може реалізувати майно установи, щоб таки сплатити кошти працівникам. На нещодавній нараді було розглянуто питання щодо ефективності Центру пробації в Закарпатській області. Про результати роботи центру дізнавались і мої колеги, тож далі більше. Органи влади відчувають синергію в своїй роботі і відповідальність за те, щоб суспільство жило більш безпечніше, тому що, якщо ми говоримо і про завдання, і місію, і національної поліції, і пробації, це підвищення безпеки суспільства. Згідно з законом України про пробацію, суть пробації полягає у встановленні нагляду за засудженим з покладенням на нього певних зобов'язань і обмежень без ізоляції його від суспільства. Задля оприлюднення інформації щодо роботи центру з презентацією виступив Віталій Мураль, начальник центру пробації. Хотів би звернути увагу на повторність, тобто це той негатив, який фактично, по якому ми оцінюємо роботу пробації. Повторність, мається на увазі, повторність вчинення особами нашими підобліковими нових правопорушень після засудження. Минулого року ми мали за аналогічний період 35 осіб, тобто маємо суттєві зменшення. Тоді був відсоток 1,7, зараз маємо 1,1. Це те, що викликає такий стриманий оптимізм у роботі підрозділу пробації. Також окремо виділили питання щодо роботи з неповнолітніми засудженими і шляхи його вирішення. Жодна дитина, яка зараз відбуває покарання в іспах позбавлення волі, не надійшла до нас в джунглі. Якщо вони попадають вже в міста позбавлення волі, однозначно ми цих людей втратили для суспільства. Так,
Протягом першого півріччя по обліках пройшло 85 неповнолітніх осіб. Це мається на увазі ті діти, які перебували обліку на початок року, і плюс ті діти, які стали на облік протягом цього півріччя. Переважна більшість злочинів, які скоїли неповнолітні, є крадіжки, зокрема, це 43 злочини, що становить 70% від усіх злочинів. В кінці наради надали слово волонтерам Центру пробації задля підведення підсумків і пошуку нових шляхів взаємодопомоги. На одній з нарад, на якій ми присутствовали з Віталієм Володимировичем, підняли ось такий вопрос відносительно того, коли освобождаються люди з місць лишення свободи і їм нікуди все-таки піти. І тому ми підняли цей вопрос разом з Віталієм Володимировичем. Зараз ми знаходимося в такому стані, а давайте подумаємо, як же все-таки тут, на Закарпатті, створити якесь соціальне общежитие, яке могло б іменно бути для ось таких людей. Я чую проблема в якомусь соціальному гуртожитку. Ну, а Червоний Хрест, якщо ми об'єднаємо зусилля і сядемо за круглий стіл, то у нас є приміщення, яке пустує. От другий поверх – це нашого притулку Червоного Хреста, який знаходиться в Ракошиному Качицького району, то ми можемо цю тему якимось чином обговорити і залучити внутрішню допомогу і міжнародну допомогу для такої справи. Наступне повідомлення у продовження теми. На Закарпатті повідомлено про підозру вже колишньому начальнику закарпатської митниці у розтраті майже 13 мільйонів гривень, виділених на реконструкцію митного посту «Ужгород». В ході досудового розслідування встановлено, що посадовець за попередньою змовою із іншими співучасниками надав незаконну вказівку бухгалтеру перерахувати 12 мільйонів 730 тисяч гривень приватним підприємствам, які повинні були здійснювати реконструкцію митного посту «Ужгород». У подальшому зловмисники конвертували вказані кошти в готівку та привласнили їх, а жодні будівельні роботи в цей час не проводилися. Також чиновник, достовірно знаючи, що на митному терміналі виконані тільки демонтажні роботи, підписав та завірив початкою 5 актів виконаних робіт. Наразі за результатами проведеної експертизи щодо суми заподіяних збитків, вже заступнику начальника митниці ДФС у Херсонській області повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною 3-ї, 4-ї статті 27-ї, частина 5-та стаття 191-ша, частина 3-ї, 4-ї статті 27-ї, частина 1-ї статті 366-ї Кримінального кодексу України, тобто розтрати чужого майна шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем за попередньою змовою групою осіб, в особливо великому розмірі та іншому підроблення офіційних документів службовою особою за попередньою змовою групою осіб. Триває подальше досудове розслідування. Начальник Виноградівського міжрайонного управління водного господарства басейнового управління водних ресурсів річки Тиса вимагав хабар 4200 доларів. Як зазначають у прокуратурі Закарпаття, чиновника затримали під час отримання другої частини хабара у розмірі 3200 доларів прямо в його кабінеті. Він вимагав хабар за виготовлення та погодження дозвільних документів для розчистки русла річки Тиса піщано-гравійної суміші. Правоохоронці задокументували також факт отримання ним першої частини хабара в сумі 1000 доларів. Наразі проводяться обшуки за місцем роботи чиновника та вирішується питання про повідомлення затриманому про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, вимагання та отримання неправомірної вигоди службовою особою. Триває подальше досудове розслідування. На Закарпатті затримали київського афериста, який виманив у людей 15 мільйонів гривень. Аферист діяв за простою схемою. Він знав, що за елітними автомобілями в салонах Києва є черги. І пропонував тим, хто хоче придбати елітний автомобіль, свої послуги, але просив заплатити за вдаток. Люди спокійно віддавали цьому чоловіку гроші, і таким чином він виманив у людей 15 мільйонів гривень, а потім зник. Сховатися вирішив на Закарпатті, і тільки зараз правоохоронці його спіймали в нашій області. Афериста відвезли до Києва на суд. Суд обрав йому запобіжний захід, тримання під вартою з можливістю виплати застави у розмірі 15 мільйонів гривень. Обіцяного 2 роки чекають, а у випадку з Мукачівською ДЮСШ по вулиці Духновича навіть більше. Нарешті за стільки років обіцянок та планів ремонтники розпочали реконструкцію спорткомплексу. На це Мукачівська міська рада виділила близько 40 мільйонів гривень. Виконання робіт планують здійснити протягом 2019-2020 років. Щоліто відпочити та оздоровитися у спорткомплекс ДЮСШ приїжджали не тільки Закарпаття, а й жителі майже усієї України. Через демократичні ціни мукачівці відвідували басейн з термальною водою практично щодня. На початку літа 2017-го стало відомо – спорткомплекс закривають на реконструкцію. Влада міста обіцяла провести ремонт якнайшвидше, однак з того часу вже настав 3-й літній сезон, а роботи тільки стартували.
Я думаю, що Мукачев потрібен постійно, тому що багато дітей, літо, в річці, самі знаєте, там купатися не дуже зручно. А дітям і навіть дорослим було б цікаво в басейні прийти, покупатись, і Мукачево буде якась від цього користь. Сьогодні, вже третій рік, наші містяни не мають можливість відвідати наш басейн, а погодні умови сьогодні край теплі, і ми практично залишилися без води. Крім того, що у нас басейн не працює, у нас взяли влада і позакривала всі в центральній частині всі наші фонтани. Я вже не говорю за питання лікування, оздоровлення дітей. Сьогодні в місті Мукачево практично дитячих басейнів немає. Тендер на виконання робіт виграла фірма «Карпати-2000», її директор Михайло Зубака. Як стало відомо, раніше засуджений за службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. Якщо вірити інформації, опублікованій на сайті «Наші гроші», згідно з вироком, Зубака підписав акти виконаних робіт, не звіривши їх з фактичними роботами, не порахував кількість бортових каменів, люків та дощоприймачів під час ремонту однієї з вулиць. Це спричинило незаконні зайві відрахування з державного бюджету на загальну суму 177 тисяч гривень. 28 лютого 2019 року відбувся аукціон із визначення переможця тендеру стосовно цих робот. Але фактично тендерною комісією було прийнято рішення про те, що відмовити всім учасникам аукціону, в зв'язку з тим, що документи їхні не відповідали законодавству про публічні закупівлі. Після цього відбувся новий тендер 30 квітня 2019 року. Переможцем даного тендеру була фірма «Карпати-2000». Загальна вартість робіт по тендеру складала 36,3 мільйона гривень. Ми десь розуміємо, що нема конкретності, нема прозорості, і люди, які хотіли би чути, з яких коштів і з яких розрахунків виникла сума 36 мільйонів. Тому що практично ми не бачили ні презентації цього об'єкту, ми не бачили розрахункові документи. Да, може вони є десь у будівельних організаціях, але якщо брати на в засобах масової інформації, то ми цього не бачили. Згідно умов договору, роботи повинні були стартувати ще у травні. Перший етап мав би бути завершений у грудні 2019 року, наступний – завершальний – у липні 2020-го. Тендер був перший оголошений 28 лютого. І тобто тендерна документація була розрахована із тим графіком, що після 28 лютого повинні були розпочатись роботи. Але в зв'язку з тим, що було проведено новий тендер у квітні місяці, роботи повинні були початись у травні. Але, як бачимо, роботи почалися лише на минулому тижні, тому фактично біля 4 місяців ми бачимо відхилення від графіку проведення робіт. Тому можна спрогнозувати, що підрядчик не вкладеться у визначені договором сроки. Олег Казибрід додає, згідно кошторисної документації, басейн планують розділити на дві частини – один з термальною водою, інший з прісною. Таке рішення як жителі міста, так і більшість депутатів вважають недоцільним. Справді, я та багато депутатів і громадських активістів виступали проти такої ідеї, тому що таку унікальну можливість, як термальний басейн, ми повинні використовувати в повній мірі. А зараз виходить, що цей басейн фактично термальний, зменшується у 2 рази. І, звичайно, що не всі люди зможуть отримати до нього доступ і не зможуть відпочити, як би це було. Тобто цей маленький басейн, який буде зменшений у 2 рази, він не зможе забезпечити всіх мукачівців можливістю там відпочивати. Тому це, в принципі, я вважаю, що це було нелогічно, але на містобудівній раді керівництво міста було прийнято таке рішення і роботи ведуться згідно такого проєкту. Однак, за словами мукачівців, краще вдвічі менший, аніж ніякий. Адже третій рік поспіль доводиться тільки вірити обіцянкам влади та стартом літнього сезону згадувати, що колись басейн працював. Жителі Мукачева незадоволені тим, як ремонтують їх вулиці. Яскравим прикладом цього є роботи на вулиці Небесної Сотні. Жителі міста ожидають фінансового звіту за виконані роботи. А от самі мешканці по вулиці Небесної Сотні, м'яко кажучи, у шоковому стані від європейських стандартів, за якими мали б зробити ремонт на їх вулиці. Що ж пішло не так, дізнавались мої колеги.
Наприкінці червня в інтернеті з'явилося це повідомлення, авторами якого є обурені жителі вулиці Небесної Сотні, що в Мукачеві. На кінець-то вулиця Небесної Сотні за 100 років стані завершення. Велике спасибі мерії міста Мукачева. Всі мешканці вулиці Небесної Сотні в шоковому стані від європейських стандартів. Подивитися, що ж з цією вулицею не так, вирішила і наша знімальна група. Заразом і порахувати, яких грошових витрат реально потребує її капітальний ремонт. Адже практика показує, що в Мукачеві, на яких би об'єктах не йшли ремонтні роботи, без сліду зникають і немалі суми коштів. Ми сьогодні прийшли на вулицю Небесної Сотні. Це вулиця, яка потребувала негайного ремонту. Не може бути і не за те, що вона була вкрай у поганому стані, а була перейменована і названа в честь Небесної Сотні. Я вважав, що в першу чергу, маючи кошти для ремонтів доріг, ця дорога мала бути зроблена чим скоріше. Згідно документів, які редакція М-студіо отримала на запит про капітальні ремонти вулиць міста, то тут його мали зробити ще в 2018 році. На 2018 рік було заплановано на ремонт цієї дороги біля 2 мільйонів 245 тисяч. Це немала сума, якщо брати по розмірам і по об'єму цієї дороги. Не на камеру прораб бригади, яка наразі веде ремонт на вулиці Небесної Сотні, розповів, що довжина вулиці приблизно 500 метрів, ширина орієнтовно 4,5. Беручи ціни, риночні ціни, які сьогодні діють на території України, це погонний метр вартує біля 500-600 гривень, то площа складає 500 метрів, умножаємо на ці 500-600 гривень, то у нас виходить сума біля 350 тисяч гривень, враховуючи і тротуарні площаді. На сьогоднішній день сума використана в межах 750 тисяч. Робіт по капітальному ремонту в вулиці зроблено вже відсотків на 80, а залишкових коштів ще більше мільйона. Виходить, що 30-40 метрів дороги, яку ще залишилось зробити, коштує саме стільки. І вона буде дуже якісно зроблена, і претензій у жителів вулиці не має бути. Бо поки люди не в захваті від ремонту. Не зовсім качественно, так як би мало бути. Тепер технології не ж такі. Я був у Європі, був аж у Пальма-де-Майорка, був там дороги сучасні. Слухайте, там бами такі, що яйце можна покачати. Я вважаю, що це не якісно, ні одного стека ніде не зробили, вода буде опять тую шитка стояти. І то так скоропостіжно провели воду, вулиця вся була перерита, і моментально тепер залили асфальт, то все провалиться на слідуючий рік. То не якісна робота. Те, що ливневок навіть не було у планах, не на камеру, знову ж таки, підтвердив нам прораб бригади. Він же розповів, що для ремонту використовували не митий щебінь, а щібневу суміш. Бітом стверджував, має 5 сантиметрів. Перевірити це може тільки спеціаліста, так само і чи є під ним подушка, яку кладуть для довшого терміну експлуатації дороги. Та ззовні цей шар асфальту виглядає не дуже переконливо. Я вважаю, що хорошо, що вже краще, як було. Можливо, це і є стратегія мукачівських чиновників – довести людей до відчаю, аби вони неякісний ремонт сприймали як належне. Народний депутат Василь Петьовка звернувся до голови Закарпатської ОДА Ігоря Бондаренка щодо термінового вжиття заходів по проведенню ремонту дорожнього полотна у населених пунктах Рахівського та Тячівського району, які перебувають у вкрай незадовільному стані. Більше у нашому наступному сюжеті. Ця дорога більше схожа на фронтове шосе з воронками від бомбардувань. Автошлях Колочава – узь Чорна Калини-Бедевля зараз знаходиться у вкрай жахливому стані. Після долання цієї смуги перешкод машини буквально перетворюються на автобрухт. Дуже погано їхати, дуже треба ходу постійно міняти. Ми підприємці платимо, я інвалід. Третій групу плачу налоги, і діти платять, і не можеш договорити нікому, бо все зробити вже. Погода таке страшне у нас на Закарпаттю. Вже ні. Коли назад буду вертатися, вже в порядку точно не буде.
Капітального ремонту тут не проводили багато років, а постійне латання ям ситуацію зовсім не рятує. Весна сніг сходить, так у нас сходять і дороги. І кожен рік ми мусимо ремонтувати або за свої кошти, або надають кошти з району, адміністрації надають кошти. Ми кожен рік латаємо. Ремонтувати цю дорогу, розказує Іван Ріжко, можливо, тільки в межах села Бедевля. Так само і щодо інших прилеглих сіл. Адже цей автошлях знаходиться на балансі облавтодору. Лагодити його власними зусиллями – значить нецільово використовувати бюджетні кошти. Ми виділяли відділи цього року 200 тисяч на ремонт дороги. В нашому лише селі. Ну, це буквально 2,5 кілометри. Організація, яка обслуговує, прийшли, зремонтували нам, зробили ямковий ремонт. І в нас вийшло в одних тільки там, у нас в районі, не знаю, в районі або на цій дорозі, лише у нас перших було зроблено. А потім, як кінчається наше село, так і кінчається дорога. Водії кажуть, що зволікати з капітальним ремонтом не можна, адже їм вже не сила постійно лагодити і збирати свої авто по частинах. Згідно з попередньою інформацією, в обласному бюджеті на 2019 рік передбачено фінансування в сумі близько 280 мільйонів гривень на капітальний ремонт місцевої мережі автодоріг загального користування області. Як і в попередній рік, із цього фінансування на поточний дрібний ремонт і експлуатаційне утримання кошти практично не передбачаються. Для зняття соціальної напруги та забезпечення безпечного проїзду в першочерговому порядку необхідно ліквідувати ямковість на автодорогах Тячівського та Рахівського районів. Тому, виходячи з вище наведеного, народний депутат Василь Петьовка звернувся до голови ОДА Ігоря Бондаренка, аби внести зміни до обласного бюджету на 2019 рік та передбачити фінансування в сумі не менше 70-80 мільйонів гривень саме на поточний дрібний ремонт і експлуатаційне утримання доріг. Адже згідно спільного наказу Міністерства інфраструктури і Міністерства фінансів із загальної суми на ремонт автодоріг рекомендовано направляти до 30% саме на поточний дрібний ремонт і експлуатаційне утримання. Наразі очікується відповідь від ОДА. Аварія трапилася сьогодні, 10 липня, вночі у Великому Березному. Повідомлення про автопригоду зі смертельним наслідком надійшло правоохоронцям близько 1-ї години ночі. Як зазначають у Головному управлінні Національної поліції Закарпаття, тіло на дорозі виявила група реагування. На місце одразу прибула слідчо-оперативна група, яка з'ясувала, що на тілі померлого виявили травми, характерні для аварії. Загинув чоловік, 31-річний житель селища міського типу Малий Березний. Правоохоронці швидко виявили причетний до аварії автомобіль Volkswagen Golf та його водія. За кермом авто перебував 27-річний мешканець селища міського типу Великий Березний. Відкрито провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. У ході розслідування буде з'ясовано усі обставини даної автопригоди. Співробітники Служби безпеки України спільно з ДБР, Генпрокуратурою, Податковою та Митною службою Великої Британії та спецслужбами Польщі провели масштабну операцію з припинення діяльності міжнародного угрупування, яке організовувало контрабанду тютюнових виробів з України до країн Євросоюзу. Спецоперація під назвою «Магма» відбулася у тісній взаємодії із британськими партнерами і була проведена у 3 етапи. Нагадаємо, що під час обшуків у прикордонних районах Закарпатської області правоохоронці затримали 13 вантажних автомобілів із тютюновими виробами на рекордну за часи незалежності суму 70 мільйонів гривень. 3 липня поточного року пройшла чітко скоординована операція СБУ, ДБР, Генпрокуратури та іноземних партнерів, у межах якої проведено санкціоновані слідчі дії на території України та Великобританії. В Україні обшуки проводились за місцем знаходження підпільних цехів та складських приміщень, а також за адресами проживання фігурантів кримінального провадження. На завершальному етапі спецоперації оперативники спецслужби встановили, що до складу угрупування входять понад 10 громадян України, Польщі та Білорусі. СБУ виявила 2 обладнані лінії для незаконного виготовлення тютюнових виробів, 5 тисяч акцизних марок, понад 3 мільйони цигарок, 3 тонни тютюну та матеріали для фасування контрафактної продукції. У межах кримінального провадження, розпочатого за частиною 3 статті 204, статті 209 та частина 3 статті 364 Кримінального кодексу України, триває досудове розслідування. Румун на Форт через КПП Дяково спробував перевезти 120 пачок сигарет. Як повідомляють в прес-службі Мукачівського прикордонного загону, 29-річний громадянин Румунії на автівці Форт Фокус 2008 року випуску спробував виїхати з України через пункт пропуску Дякове. В ході огляду у панелі приладів автівки митники виявили 120 пачок контрабандних цигарок. Наразі на правопорушника складено протокол, а сам чоловік позбувся не тільки контрабандного тютюну, а й свого авто.
Охоронці кордону налякали контрабандистів, які несли цигарки до Європи. Прикордонники розповідають, під час патрулювання неподалік села Саловка, що на Ужгородщині, наряд побачив двох людей, які несли великі сумки. Як тільки контрабандисти помітили прикордонників, то вдались до втечі, покинувши свої ноші. Згодом прикордонники виявили 4 рибацькі сумки із цигарками. Згодом було встановлено, що до Угорщини спробували перемістити 2000 пачок декількох торгівельних марок. Цигарки передали співробітникам фіскальної служби. Якість та безпека туристичних продуктів – таку тему обговорювали туризмознавці в Ужгороді. Розказали про випадки в області, коли туристам пропонують неякісні продукти. Фахівці кажуть, немає належного контролю у місцях туристичних родзинок у краї. Тому область втрачає туристів. Що робити, знають мої колеги. Через несанкціоновану торгівлю на місцях туристичних родзинок Закарпаття втрачає туристів. Фахівці розповідають, такі природні місця, як водоспад Шепіт, озеро Синевир, перетворилися на стихійні ринки. До того водопада остання лінія оборони залишилася від торговців. Це, здається, національні парки, територія, там лісгозів. Мало того, розповідають туризмознавці, нерідко приїжджих обманюють. Замість одного товару продають інший. А ще банально розповідають казки про властивості продукції. Фахівці кажуть, підробки можна знайти будь-де, навіть на фестивалях. Найбільше шансів трапити в капкан можна, купуючи вино, паленку, неякісний сир із субпродуктів та мед. І яфенові, і різні. Дані напої, вони мають алкоголь, міст алкоголю. Як кажуть наші винороби, що за спиртом і цукром можна сховати навіть полуничне варення. І я думаю, що ось на це більш треба звертати якраз теж також уваги. Ще одна проблема – продаж вина, меду чи іншої продукції прямо при дорозі. Екскурсоводи розповідають, не розуміють, чому органи ДФС дозволяють здійснювати таким підприємцям торгову діяльність, як, власне, лісники, які закривають очі на гори підприємців, які ще й нерідко труять людей. Екскурсоводи, які працюють із групами і вже мають негативні наслідки у вигляді отруєння організму шлунку, да, діти отруюються, камйонщики. Відкрий статут обов'язків, прочитай, що там роблять підприємці на території, за що платить податки кожен українець. Ми всі платимо на охорону, ми платимо зарплату лісникам. Каміння обурення туристів летить в город екскурсоводів. А мали б претензії та відповідні міри вживатися до тих осіб, які, власне, дозволяють торгувати без відповідної документації. Ми також зацікавлені в тому, щоб місцеві і керівництво цих об'єктів, і місцеві підприємці розуміли про цінність бренду, який вони захищають. Вони захищають і, власне, не лише захищають, вони його формують і якісно наповнюють цю дестинацію. Хоч створювати якісь продукти, створюю, але для нас принципово важливо, що турист – це не лох. Тобто турист має приїхати сюди, він має отримати якісну послугу і він має зацікавленість сюди повернутися. Представники туристичної галузі Закарпаття сподіваються на вирішення ситуації, що з полиць туристичних мафій зникнуть неякісні продукти. В іншому випадку область просто втратить туристичний потенціал, тим паче за нинішньої конкуренції. У Мукачеві погруддя Шевченка повернули на місце. Раніше, в другій половині червня, погруддя, яке стояло на площі Тараса Шевченка біля Мукачевського державного університету, забирали на реконструкцію. Як зазначає Мукачевська міська рада, це робота відомих народного художника України Івана Бровді та заслуженого архітектора України Олександра Анділоші. Через те, що постамент був вже у поганому стані, було вирішено про його капітальну реставрацію. І от тепер оновлений мистецький витвір знову радує мукачевців та наших гостей. Проект «Ужгородська карта», який реалізовували протягом року, завершився виданням путівника, який допоможе знайти всі цікаві ракурси для гарних фотографій у місті Ужгород. Ідея полягає у створенні туристичної мапи, яка допоможе знайти 36 кованих карт, розташованих по цілому місту. Це такий собі квест, який допоможе краще пізнати місто як ужгородцям, так і гостям міста. Нагадаємо, кожна карта має отвір у вигляді виноградного грона, символа міста. Виготовили та встановили їх ковалі-скульптори Степан Рустак і Роман Мурник. Деякі карти знайдете біля пішохідного моста, замку на площах Корятовича та Петефі, у провулку Гірчичне зерно та ще багатьох мальовничих локаціях. Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра у інформаційній програмі «Час» дивіться про таке. Сусідські війни, благоустрій двору, туризм на Закарпатті, літня пора. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Ці та інші новини шукайте на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті. Хорошого вечора. Бувайте!